Панове, мої шанування. Слава Україні! З вами наш «Укравтоконтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І відразу ж до справи. Сьогодні багатьох перевізників найбільше непокоїть той факт, що досі не набрала чинності нова редакція 303-го наказу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, котрий покликаний спростити критерії на визначення критичності автотранспортних підприємств, що у свою чергу дозволить прискорити процедуру бронювання водіїв. Нагадаємо, відповідні зміни до згаданого наказу міністерські чиновники внесли ще в 20-х числах липня, після чого документ було направлено до Міністерства юстиції. Заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач обіцяв, упродовж 2 тижнів нова редакція 303-го наказу має вступити в силу. Зараз цей термін уже сплив. Власне, очікуємо цієї події, що називається, з дня на день. Втім, ще раз нагадуємо, подавати документи на визначення критичності свого підприємства можна вже тепер, не чекаючи офіційного оприлюднення 303-го наказу нашого профільного міністерства. Робити це дозволяє нова редакція 76-ї урядової постанови, яка вже оприлюднена і працює. Це перший крок. 76-та постанова, ті зміни, які ми зробили. В 303-й наказ від Міністерства інфраструктури ми так само внесли зміни, які дозволяють фактично всім компаніям з перевізників бути визнані критично важливими. Ви теж казали, що не подавайте, почекайте 10 днів. Моя особиста думка, що є сьогодні вимоги. Вони оновили, дещо оновили вимоги, які оприлюднили ще в січні. По ним можна подавати документи, і наші колеги сьогодні подають, і вчора подають. Ми намагаємося їх теж подивитись, там якісь рекомендації дати, враховуючи, що ми вже знаємо, які питання у одного управління, у іншого. Ну, це не зовсім зрозуміло нам, але ми намагаємось допомагати. Головне питання – подати. Друге питання сьогодні, в якому в управлінні не були документи, є можливість оперативно їх доопрацьовувати. Тобто не готувати новий пакет подавати, а саме додати до того документу. Тому що важлива дата подачі. У них все рівно є черга певна. Ще більше запитань нині надходить від перевізників, котрі працюють як фізичні особи-підприємці – ФОПи. На жаль, ми знову і знову змушені констатувати, чинне законодавство поки що не дає можливості бронювати своїх працівників таким компаніям. У Верховній Раді зареєстровано законопроект зі змінами до цього статус-кво. Але чи буде він ухвалений – велике питання. ФОПи не бронюються через те, що це на сьогодні не дозволено законодавством, саме законом. Для того, щоб змінити закон, потрібно, щоб парламент за це проголосував. Проект такого закону на сьогодні зареєстрований в парламенті. І тільки парламент прийме відповідні зміни, тільки тоді буде розроблений механізм, як бронюватись ФОПам. Всім ФОПам. В транспорті, в агро, в продажах там, і так далі. Тому ми на сьогодні нічого не можемо зробити. Все, що ми намагалися зробити і допомогти, в тому числі ФОПам, з нашого ринку, це дати можливість швидко перереєструватися на ТОВ, отримати ліцензію, бути визнаними критичними, далі працювати як ТОВ і вже бронювати своїх працівників. Залишається лише додати, що ми і надалі не припинятимемо відстежувати розвиток цього, вочевидь, найважливішого на сьогодні питання для перевізників. Йдемо далі, і тепер я пропоную поговорити про те, як іще секретаріат АСМАП України допомагає перевізникам у їхній роботі. Розпочнемо з того, що нині все більше учасників асоціації намагаються отримати гарантію Т1. Відповідна послуга надається секретаріатом АСМАП уже не перший рік, причому її якість постійно вдосконалюється. Створено нове програмне забезпечення, яке дозволяє нам швидше опрацьовувати документи, саме первинні документи по Т1 і по бортових журналах ЕКМТ. Ми через програмний додаток МЕДОК вперше в цьому місяці відправляли
перевізникам акти виконаних робіт. І це, якби як показав досвід уже цей невеликий за цей місяць, це значно скорочує затрати асоціації на відправку. Оформлення гарантії Т1 безпосередньо в асоціації дає перевізникам значні фінансові переваги. Зокрема, асоціація дає відтермінування сплати за Т1 на місяць. Тобто, якщо ви, скажімо, в серпні місяці, в перших числах там оформлюєте, то сплачуєте ви тільки вже в вересні місяці, десь після 10-го числа. Це теж, якби ми вважаємо на даному етапі, це допомога для наших учасників. Працює ще ціла низка програм та проєктів, покликаних зменшити фінансові навантаження на перевізників. Значна їх частина продовжує працювати, навіть незважаючи на воєнний стан. Зокрема, це стосується страхування. Страхова компанія «Перша», акціонером якої є асоціація, вона, її офіси розповсюджені в всіх регіонах, скажімо, України, і вона дуже плідно і співпрацює з нашими перевізниками. І гарантовано надає їм знижки, які раніше надавала на протязі всіх цих багатьох років. Тому я звертаю увагу, що у асоціації є партнери по заправці пальним. На сайті ми розмістили всі свої оголошення, які нам вдалося якби отримати знижки по якимось проектам. Вони всі розміщені на сайті. Якщо щось десь не працює, то, будь ласка, безпосередньо можете звертатись до мене. Я буду з'ясовувати, чому, скажімо, не працює той чи інший проект. Разом із тим, у деяких перевізників час від часу виникають проблеми з оформленням платіжних доручень, які вони направляють до асоціації, сплачуючи ті чи інші послуги, що їх надають у секретаріаті АСМАП. Я хотіла би звернутися з проханням до керівників підприємств, до фізичних осіб-підприємців, значить, прислухатися до наших рекомендацій, прислухатися до рекомендацій наших відділів ЦІР в регіонах. Тобто платіжне доручення завжди має містити відповідно до вимог Національного банку призначення платежу. Тобто платіж за послугу по книжках НДП. І далі йде посилання на рахунок згідно рахунку номер такий-то. Краще зателефонуйте, наші телефони є на сайті асоціації, запитайте, ми дамо вам роз'яснення з тих чи інших питань. А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АСМАП України. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури на своєму сайті розмістило проєкт змін до порядку проведення конкурсу та видання дозвільних документів ЄКМТ. Нагадаємо, на початку нинішнього року АСМАП України надавала власні пропозиції, зокрема в частині застосування штрафних балів за неподання звітності. Так пропонувалося розмежувати їх залежно від ступеня порушення. Детальніше на сайті нашого профільного міністерства та АСМАП. Віднедавна на єдиному державному порталі відкритих даних Data.gov.ua з'явилися дані про використання системи «Єчерга» вантажними перевізниками, які реєструвалися через сайт або застосунок «Єчерга». Українські чиновники вважають, такий крок сприятиме формування прозорості та відкритості проєкту «Єчерга». А безпосередні дані стануть корисними як для представників бізнесу, так і для урядовців, журналістів та громадськості. І на цьому будемо ставити крапку. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і, звісно ж, максимально поширювати це відео серед своїх колег-перевізників. Слава Україні!